Всім привіт! Хочу вам показати сьогодні, як ми робили ремонт. Це ремонт в одній кімнаті та в ванній кімнаті. Як ви бачите, стіни пожовтіли. У нас дуже старий дах, тому з даху через маленькі щілинки проникає, я не можу вам сказати, що. Але, як ви бачите, там, де були картини чи фотографії на стіні, то там залишився більш білий слід. А навколо це все таке жовто-коричневе. Це був не наш вибір, до цього нам робили ремонт, і його зробили не дуже якісно і не дуже добре. Тому ми не дуже любимо білі стіни, і стіни були білі. Як ви бачите, що сталося з цим білим кольором, але цього разу ми вибрали інший колір. Як ви бачите, то стелю вже ми покрасили, це нам допомагали. Наш кіт слідкує тут, що робиться. Йому дуже подобається сидіти там. Колір ми вибрали жовтий, гарячий жовтий колір. І він дуже добре покриває. Зверху ми вже майже все зробили. Як ви бачите, тут дуже добре видно, як було до. Мені це дуже не подобалось, але не було можливості до цього зробити новий ремонт, тому робимо зараз. Мені дуже подобається фарбувати стіни. Це вже не перший раз. Ми робили вже в іншій кімнаті ремонт, і мені дуже сподобалось. Це якось дуже мотивує і розслабляє. Кіт, як завжди, знаходить собі цікаві місця і хоче нам допомогти. Але вони з кішкою дуже бавляться. Ми за ними слідкуємо. Кіт, як завжди, залазить. Ми вже пофарбували, і тут ми приступаємо до меблів. Майже всі меблі ми також замінили. Вони не повинні бути дуже дорогі, але ми знайшли дуже класну серію. Тут наші кошенята дуже задоволені і обіймаються. Рижий – це Джакомо, це чоловік. І наша Фіона, вона дуже маленька і вона дуже любить обійматися, як ви бачите. Це зараз в неї найулюбленіше заняття. Так, щодо меблів. Меблі було складати не так важко. Ми дуже швидко впорались. Дві шафки, дві невеликі шафки, дві більші шафки для книг. Та цей комод, який під телевізором, це також ми вже зібрали. Ще не все, але майже зроблено. Ми вже також мій стіл стоїть вже на місці, його купила я раніше. Ось як виглядають мої шафки. Спочатку я хотіла їх поставити в інше місце, але вони були трохи замалими. Я якось не дуже подивилась розмір, коли їх замовляла, вони були маленькі. Але я знайшла для них інше місце і все вийшло дуже добре. Також ми вирішили задекорувати наші стіни. І як ви бачите, ці хутра я дуже довго шукала, які мені дуже хотілося щось таке дуже цікавеньке. Так, ось так воно виглядає. Нам дуже подобається. Люстру нам також допомагали вішати. Ми також довго шукали якусь не дуже сучасну, і вона дуже-дуже гарна. Також це мій мальовничий куточок. А ось тут ми переходимо до ванної кімнати. Тут я вибрала лавандовий колір. Мені дуже хотілося лавандовий колір.
Я вже хотіла його для іншої кімнати, але чоловік захотів там жовтий колір, тому ми вибирали жовтий колір, відтінок жовтого. У ванній кімнаті небагато чого зміниться. Оце з минулого ремонту, це мене так бісило, це те, як роблять тут ремонт. Вони залишили так місце це. Вони доробили і так вже після ремонту було. І я не могла це відмити. Це взагалі, я не знаю, як можна так робити ремонти. Залишили місце і ось так воно виглядало. А це ми фарбували самі. Також, як я вам кажу, мені дуже подобається фарбувати стіни. І чоловік робив вгорі, там, де я не долізу. Це глянцева фарба. В іншій кімнаті була матова, але для ванної кімнати ми вибрали глянцеву фарбу. Нам дуже подобається. Це є магазин такий, він називається ТУМ. І в них свої фарби. Можна вибрати фарбу, і вони розмішують одразу в той тон, який ти вибереш. І це вже наша третя фарба, і нам дуже подобається консистенція і як покриває. Це бюджетна фарба, але воно дуже гарно виглядає. В іншій кімнаті ми зробили ремонт минулого року, я не пам'ятаю коли, але фарба досі дуже добре тримається. Це наш диванний столик з дерева манго. Мені дуже подобається. Також мій стіл – це дерево манго. Оптично і на дотик мені дуже подобається. Диван в нас залишився. Також ніяк без квітів. Обов'язково. Зараз все виглядає гармонічно, поки не забула, скажу вам одразу, що це не було так довго. Наше найдовше заняття було це прибирання. Прибирання до ремонту, бо всі меблі ми розставили по інших кімнатах. Ми дуже довго прибирали. Але пофарбувати стіни це було легко та швидко. Також фарба дуже швидко висохла за ніч. На наступний день, не на наступний день, ми вже вночі позбирали деякі меблі і поставили їх. І на наступний день ми поставили інші меблі. Ще деякі меблі не дійшли до цього дня, тому показую вам мого слоника. Я хотіла дуже такий невеличкий столик, на якому будуть мої книги, телефон та інші деякі речі. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.